І ви знаєте, цей колір стає яскравішим, коли засихає. От я зараз, якщо вимкну спалах, а ні, не видно. Ну, він яскравий дуже. Такий жовто-гарячий. Кольорів тут шість. Всі вони яскраві, але чогось мені полюбився ось цей колір апельсину. І зараз я все чисто геть розмалюю цим кольором. Так я собі відчуваю. Завтра при денному світлі зніму, який справжній колір у цієї фарби. Бо нині дуже виблискує сам матеріал і важко зрозуміти, яке воно є. І фарба висохне, можна буде зрозуміти, який кінцевий варіант кольору.